Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 березня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 414 680 особин за добу, 920, і поранено 1 мільйон 244 тисячі 40 песиголовців за добу, 2760. Танків 6610 одиниць за добу, 17. Бойових броньованих машин – 12582 одиниці за добу, 30. Артилерійських систем – 10106 одиниць за добу, 36. Реактивних систем залпового вогню – 1000 одиниць. Засобів протиповітряної оборони – 691 одиниця за добу, 1. Літаків – 345 одиниць за добу, 3. Гелікоптерів – 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 7794 одиниці за добу, 26, крилатих ракет – 1912 одиниць, кораблів-катерів – 25 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн – 13206 одиниць за добу, 54. Спеціальної техніки – 1611 одиниць за добу, 10. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!